Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Три дні поспіль на Миколаївщині не зафіксовано жодного випадку коронавірусної хвороби. На Миколаївщині поступово поновлюють приміські та внутрішньообласні пасажирські перевезення. Як в цьому році відбуватимуться останні дзвінки та випускні вечори – дивіться у випуску. Три дні поспіль на Миколаївщині жодного випадку захворювання на COVID-19. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. За минулу добу одужали 11 пацієнтів. 281 особа в нас як була, так і залишається. Можу нагадати, яка в нас ситуація по районам та містам. Місто Миколаївське – 10 осіб, місто Южноукраїнськ – 39 осіб, Первомайськ – 11 осіб, Орбозенський район – 6, Братський – 3, місто Вознесенське та Вознесенський район – 42 особи, Врадіївський – 25, Доманівський – 59, Снігурівський, Казанківський та Миколаївський – по одній особі, Новоодеський – 38, Кривозерський – 5 осіб. Нових летальних випадків не зареєстровано і за цю добу одужало ще 11 осіб, тобто станом на сьогодні в нас вже 131 особа, яка одужала. За 26 травня зроблено тестів ПЛР для 187 осіб. Тобто за весь період на сьогодні ми вже маємо 5573 обстежені особи. Інспектора технагляду департаменту житлово-комунального господарства сьогодні затримали на хабарі. Йдеться про 6 тисяч гривень неправомірної вигоди за підписання актів виконаних робіт. За словами прокурора заводського відділу Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 Петра Воровського, затриманий зі слідством співпрацює. До заводського відділу Миколаївської місцевої прокуратури звернувся заявник з тим, що у нього вимагають неправомірну вигоду за підписання актів виконаних робіт. Останнє повідомив про фактичні обставини справи, і тому з нами спільно було прийнято рішення про те, що проводити негласні слідчі дії відносно вказаного співробітника, який був сьогодні затриманий. Під час працювання цієї інформації сьогодні ми і проведення НСРД був зафіксований факт вимагання та отримання неправомірної вигоди у розмірі 6 тисяч. Вказаний співробітник був затриманий неподалік департаменту ЖКХ, вилучені грошові кошти. Наразі з ним проводяться слідчі дії. Мною буде підготовлено повідомлення про підозру. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв телефоном розповів, що готовий за необхідності допомагати слідству. Ми будемо співпрацювати, будемо надавати всю інформацію для того, щоб допомогти слідству і щоб слідство встановило істину у цій справі. І відповідно, я як керівник не буду працювати з тими людьми, які навіть мають не вирок суду, а навіть мають такі от порушення своєї репутації у вигляді їх затримання. Від сьогодні, 26 травня, на Миколаївщині поступово поновлюють приміські та внутрішньообласні пасажирські перевезення, за яких умов має працювати транспорт та які вимоги до пасажирів – далі у матеріалі. На автостанції «Дачна», що на розі вулиць Чкалова та Рюміна, зараз є і пасажири, і транспорт. Звідси йдуть приміські маршрутки та автобуси. Ми дуже довольні, що вийшли ті самі автобуси, дуже довольні ті самі. Радосно побачити, як люди ті самі стоять і вже їдуть. А як не ходив транспорт, ми були злі противні. А це Миколаївський приміський автовокзал навпроти центрального ринку. Відправлення автобусу на Петрово-Солониху, одна в салоні, чекає Юлія Пан. Жінка розповідає, сьогодні вранці вперше за карантинний період дісталась міста рейсовим автобусом. Ні, ми не добирались, ми вдома сиділи. Ні, ми не виїжджали, ми вдома сиділи. Ми не працювали. Сиділи вдома, карантин. Добре, слава Богу, хоч на роботу тепер їздити можна. Вдома набридло сидіти. Тільки сидячі місця, і то багато вільних місць було. Все добре. Пасажири обов'язково мають бути у масках. Кількість людей не більше кількості сидячих місць. Взагалі нету людей.
чесно вам сказати. На газ не заробляв. Ще не знаю, ті лише всі в восторгі. Буде, не буде автобус. Нема людей. Вон у мене все на автобусі написано. В масках, дезінфекція, все як положено. Все написано, табличка. Без масок не входити за кількістю сидячих місць. До поновлення перевезень рухомий склад та водіїв готували заздалегідь, розповів виконуючий обов'язки начальника управління інфраструктури облдержадміністрації Сергій Сікорський. Вони вже до цього, скажімо так, постійно були на зв'язку, як і дезінфікуючі засоби, вони вже давно попридбували, захисні засоби, ті ж самі там для температурного скринінгу при випуску. Тобто підприємства вже були готові, да, але для них, ну, вони навіть вже були попереджені про перевезення в конкретних, ну, для, як така от, в обмеженому кількості, да, там, чисто по сидячих місцях. Вся робота з ним була проведена ще заздалегідь. Контроль за перевезеннями під час карантинних обмежень здійснює патрульна поліція. Патрульна поліція буде контролювати, це можливо будуть якісь рейди по перевірці, або ж, як зараз контролюються пасажирські перевезення по місту Миколаєву, це коли екіпаж патрульної поліції проїжджає повз маршрутку, якщо екіпаж бачить порушення карантинних норм у транспортному засобі, вони зупиняють маршрутку і вже спілкуються з водієм, або проводять профілактичну бесіду, або складають адмінматеріали. Коли перевізники почнуть працювати на повну потужність, розповів представник Миколаївської обласної асоціації автомобільних перевізників Сергій Косенчук. Рухомий склад задіяний у кількості більше 50%. Зрозуміло, що пасажиропотік на сьогоднішній день маленький, тому що люди ще на карантині, ще не обізнані до кінця, що транспортні засоби вже виїхали на обслуговування своїх рейсів маршрутів. Найближчими днями будуть заблудіяні всі рейсові маршрутні автобуси, які будуть обслуговувати ці рейси, які відповідно до конкурсних засад виграли у замовників. Всього у Миколаївській області курсує на приміських та внутрішньообласних маршрутах понад 200 машин. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Без урочистостей, суконь та костюмів. Як в цьому році відбуватимуться останні дзвінки та випускні вечори, дивіться у матеріалі. Анастасія Тімохіна – учениця 11 класу. Дівчина розповідає, разом із однокласниками та вчителями готувалися до останнього дзвінка. Крім того, вже тривала підготовка і до випускного вечора. Записалась до перукаря, візажиста, планувала шити сукню. Говорить, довелося все відмінити. На останній дзвінок ми планували останній дзвінок, церемонію, вибрали стрічки випускні і фотосесія. На вінєтку та просто фотосесія, але, на жаль, все буде проходити у дистанційному режимі. Як всі дівчата, ми планували пошити плаття, тому що декілька платів я міряла, вони мені не підійшли, не сподобалися, і тому ми вирішили сім'єю, що краще пошити. Обрали візажиста, парикмахера, вибрали зачіску та макіяж, але, на жаль, із ситуацією у всій Україні та взагалі у всьому світі це відмінилося. Однокласниця Анастасії Анна Іванющенко говорить, сумно, що останній дзвінок та випускний довелося відмінити. Я обрала сукню, я готувалася, готували танець, відбирала макіяж, зачіску, тобто повним ходом йшла підготовка до випускного. Але з обставинами, що коронавірус, все відмінилося. Дуже смутилася, тому що дуже хотілося, щоб був випускний, хотілося зібратися, хотілося відсвяткувати, що здали ЗНО. Ну, так сталося. Випускники Миколаївського юридичного ліцею випускний вечір планували провести 26 червня. Заздалегідь винайняли і оплатили приміщення для урочистого вручення атестатів. Тепер доведеться все відмінити, говорить Анастасія Тімохіна. Забрати атестати ми зможемо в ліцеї під підпис, просто без урочистого вручення, як кожен рік.
Останній дзвінок у ліцеї відбудеться 27 травня в онлайн-режимі. Вчителі готують для учнів відеосюрприз. Ось і все. Останній дзвоник пролунав. Який був цей рік? Звичайно, ви всі скажете, дуже складний. Але разом із тим насичений подіями. 27 травня у їхніх групах, у нас є групи в Вайбері і сторінка на Фейсбуці, ми розмістимо це привітання. І пройде година спілкування, і я знаю, що кожен класний керівник готує теж невеличкий сюрприз. Це і привітання в віршованій формі, вони якісь відеофрагменти знімали. Є ініціативні групи батьків у класах, вони, я знаю, готували їм стрічки. Стрічки у них є ці, також вони готували альбоми випускні, фотоальбоми, також в учнів є, вони отримають їх. До 15 червня свідоцтва про базову середню освіту отримають дев'ятикласники. Всі інші учні невипускних класів отримають табелі. Для них буде складено спеціальний гнучкий графік, і за цим графіком вони будуть приходити до ліцею. Обов'язково в масках і в рукавичках. Табелі вони будуть направлені в електронній формі. Учні 11 класів документи про закінчення школи отримають в кінці липня. Вони обов'язково повинні звірити свої оцінки і розписатися в книгі видачі свідоцтв. Стосовно закінчення навчального року, то у кожного закладу освіти може бути своя дата останнього дзвоника. Так у школах міста Миколаєва це з 25 травня по 29 травня. Останній дзвонок у закладах освіти проходив у різних форматах, але це однозначно в форматі онлайн. Табеля тим, хто продовжує, буде надіслана в електронному вигляді, а свідоцтва тим дітям, які хочуть перейти до іншого закладу освіти, будуть видаватися, знову ж таки, за попереднім узгодженням по часу, діти прийдуть до закладу освіти, їм буде все це видано. Цього року у зв'язку з подіями у світі щодо коронавірусу Міністерство освіти і науки України відмінило проведення державної підсумкової атестації для 4-9 класів. Щодо державної підсумкової атестації для випускників 11 класів, то це вже зазвичай в останні роки проводиться у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Цей рік для 11 класів не відмінено зовнішнє незалежне оцінювання. І воно для них розпочнеться 25 червня і триватиме по 17 липня. Коли у нас був карантин, то розпочиналося з того, що будь-які останні дзвоники і випускні вечори відмінено. Але поряд з тим, в зв'язку з тим, що свідоцтва про завершення, закінчення повної загальної середньої освіти будуть отримуватися після проходження державної підсумкової атестації, так далеко наперед забігти не можу сказати. Але поки що рекомендовано відмінити. У Миколаєві 69 закладів освіти проводитимуть останні дзвінки в онлайн-режимі. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві триває безкоштовний проєкт для мам, які виховують дітей з інвалідністю. Він включає у себе кілька етапів – перетворення, нова зачіска та макіяж і фотосесія. Його ініціаторка Валентина Ткаченко – голова благодійного фонду «Доброта та довіра». Як це відбувалося сьогодні у наступному матеріалі? Ірина Чичкова вже з макіяжем, тепер їй роблять зачіску. Жінка – мати двох дітей. Донька Настя погано бачить. Через хворобу дитини довелось покинути роботу. Часу вистачало тільки на першочергові справи, розповідає Ірина. Подарунків для себе серед них не було. Шість років я намагалася щось робити. Ми їздили всюди, ми прагнули, шукали лікарів. Ну, я займалася тільки цим. Зрозуміла, що про себе навіть і не йшлося. Навіть у дзеркало на себе подивитись часу не було. Втім, ми знайшли нарешті лікарню в Дніпрі. Ми їздимо раз на кілька місяців. Ми зробили операцію, і я зітхнула вільно. І я дуже щаслива, що потрапила на проєкт. Мене емоції захоплюють.
Алла Пекарська – перукарка. В проєктах Валентини Ткаченко бере участь не вперше. Говорить, їй цікаво спостерігати, як змінюється настрій жінок після перетворень. Кожен образ обговорювали заздалегідь. Вони прийшли для того, щоб отримати щось нове. Вони прийшли, аби отримати щось нове, світле, змінитись. Змінитись зовні та внутрішньо. Тому сьогодні абсолютно нові, відмінні від звичайного життя образи, абсолютно у всіх дівчат створюються нами. Я вже маю великий досвід зміни образу зовнішності. І внутрішнього теж. Я побачила їх такими, всіх різними. Хтось у нас буде у стилі Шерон Стоун, хтось Леді Вамп, а хтось просто ніжна, відкрита, світла, красива буде дівчинка. Візажистка Юлія Васютинська розповідає, при створенні макіяжу враховувала побажання жінок, їх одяг і навіть оформлення фотостудії. Всі мами, вони різні. Всі мами, ось вони сіли у крісло, вони різні. І від початку і до кінця, от знаєте, є українське слово «тендітна». Так от такі тендітні вони і сиділи. От така я зараз і така я в кінці. А які акценти в образі? У них такий чарівний трохи образ у всіх. У них фотосесія має бути з метеликами, з живими квітами. Так от все, що у них всередині, що вони стримують, то зараз вони розкриваються повністю. Через сукню, через макіяж, через зачіску, а головне – через турботу, яка оточує їх з майстрами. Євгенія Пащук – перша модель, яка вийшла на локацію. До Миколаєва жінка приїхала із села. У неї троє дітей, один хлопчик з синдромом Дауна. Говорить, це її перша фотосесія, і таке спілкування додає впевненості. Я хочу сказати, що розпочалося зовсім інше життя. Раніше я не те, щоб соромилася, але я почувала себе якось дискомфортно. Ну, у зв'язку з тим, що ми маємо зовнішнього хлопчика. Я люблю його дуже сильно, але все-таки якось мені було страшно, як там, що подумають люди, як це буде себе виглядати з іншої сторони і так далі. Зараз я зрозуміла, що це взагалі нам не потрібно. Потрібно любити себе, любити свою сім'ю, значить, розуміти, якщо таке життя вже склалося, його потрібно прожити на всі 100. Насправді я в житті не настільки ніжна, ну, в деякій мірі приходиться бути танком. От тут я чимось схожа на наречену. Це така якась легкість, окриленість. І от вона передає мій внутрішній стан зараз. Тобто, якби розпочалося зовсім інше життя в зв'язку з цим проєктом. Організаторка Валентина Ткаченко розповідає, це друга акція для особливих мам. Першу провели минулого року і тоді зрозуміли, наскільки важливим стало спілкування в колі таких самих жінок, хто виховує дітей з інвалідністю. Сенс цього проєкту – не дати щось матеріального плану, а просто навчити мам жити інакше. Тобто любити себе, перетворити їх. Часто, коли ми приїжджаємо до реабілітаційних центрів, я бачу, що мама чекає десь в куточку свою дитину, і вона стомлена, у неї немає часу на себе. І, звісно, хотілося б перетворити їх. Тому що щасливі мами, красиві мами, то дитина дивиться на неї і сама наповнюється. В цій фотостудії з жінками працює Вікторія Білоусова. На кожну модель, а їх сьогодні 4, приблизно по півгодини. Для кожної своя локація в студії відповідно до образу. Я знаю, хто такі ці мами, трошки їхню психологію. І певно, якісь в мене секретики спілкування з цими дівчатками є. Я сподіваюся, що вони отримують задоволення. Я, принаймні, вже отримую задоволення від... Це не робота, це творчість. Ми сьогодні творимо. Я сподіваюся, що буде дуже гарний результат. І з дівчатками ми зустрічалися, ми просто спілкувалися, як звичайні мами. Я познайомилась, дізналась, хто, що, з ким, які дітки, хто чим живе. І потім ми постійно зв'язувались по телефону. Потім у нас був такий день, коли ми вибирали сукні, думали образи. Загалом взяти участь в акції для особливих мам висловили бажання понад 100 жінок. Рандомно обрали 10. З ними працювали 5 фотографів, візажисти та перукарі. Фото, розповідає Валентина Ткаченко, подарують моделям, а кращі світлини стануть частиною виставкової експозиції. Щоправда, через карантинні обмеження поки невідомо, коли вона відбудеться. Крім цього, мами з танцем братимуть участь у концерті, який влітку для миколаївців влаштує благодійний фонд «Доброта та довіра». Марія Савицька, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. Не хворійте. Побачимось.